Вже не перший місяць підприємці та адміністрація комплексу ЦУМ, що в Мукачеві, намагаються полегшити собі умови праці. Регулярно їм доводиться товар від обмежувачів до торгових точок нести в руках. Підприємці не мали змогу завозити товар, було, в принципі, неможлива доставка товару за ці дні. В принципі, даний обмежувач встановлений минулого року і, починаючи з 27 числа, він взагалі не працював, тобто підприємці не мали змогу завезти товару. Підприємці написали звернення до народного депутата України Віктора Івановича Балоги щодо допомоги їм у вирішенні цієї проблеми, цієї ситуації, тому що самі вони вирішити це не можуть на рівні місцевого самоврядування. Попри неодноразові звернення до міської влади, муніципальної поліції, результату так і ніякого немає. Підприємці кажуть, міська влада їм сприяє тільки на словах. Ми зверталися неодноразово до муніципальної поліції із листами щодо видачі нам культу керування даним обмежувачем, але у відповідь отримали лише відмову. У відповідь просто отримали відмову, все. Більше обговорення цього не було. Також доповнюють, що і сам час, коли обмежувач відкритий, є незручним. Це до 9-ї години ранку або після 20-ї вечора. Це не є зручним, так як всі підприємства, які здійснюють доставку, працюють з 9-ї години, звичайно, до 16-ї, тому це не є зручним, але вже підприємці погодились на такий варіант, щоб мали змогу не носити це в руках, а доставляти, звичайно, до місця отримання. Представники товариства ЦУМ також звернулися до бізнес-омбудсмена Альгірдаса Шемети. Серед іншого у зверненні йдеться, цитую, «Блокування заїзду скаржника до місця провадження підприємницької діяльності розцінюється нами як втручання місцевої влади в діяльність суб'єктів підприємництва, що є неприпустимими. На сьогоднішній день між ТОВ «Мукачівський ЦУМ» та ТОВ «Сільпофуд» укладено договір оренди частини торгівельного приміщення магазину ЦУМ для організації продуктового супермаркету, перешкоджаючи нам у провадженні господарської діяльності суб'єкту скарження має на меті усунути конкурента для мережі місцевих продуктових супермаркетів «Сільверленд». Власність належить родині Мукачівського міського голови. Кінець цитати. Тому представники товариства просять визнати дії виконавчого комітету Мукачівської міської ради Закарпатської області щодо монтажу електромеханічних обмежувачів дорожнього руху на вулиці Федорова на місці заїзду до будівлі магазину ЦУМ у місті Мукачеві Закарпатської області недобросовісною поведінкою зобов'язати виконавчий комітет Мукачівської міської ради Закарпатської області не чинити перешкод товариству з обмеженою відповідальністю «Мукачівський ЦУМ» у цілодобовому проїзді до будівлі магазину. Для порівняння, втручання омбудсмена з прав людини нещодавно змусило представників міської влади оприлюднити публічну інформацію, яку вони не надавали журналістам. Якою буде реакція на ситуацію з підприємництвом після втручання бізнес-омбудсмена, покликаного захищати підприємницьку діяльність, прослідкуємо.